Коли заходить мова про подорожі, не кожен пам'ятає, що незвідані та мальовничі маршрути зовсім поруч в нашому краї. І якраз такий вид активного відпочинку відкриває світу нові закуточки, малює обличчя міста і країни. І у нашому промисловому Кривбасі є що показати навіть вибагливим споглядачам-туристам. Насправді маршрутів безліч на будь-який смак. Є чимало патріотів Кривого Рогу, які за власним бажанням, з любов'ю презентують і землякам, і гостям ті місцини, які здатні докорінно змінити стереотип про те, що Кривий Ріг – місто тільки заводів. Хоча, звісно, у нас превалює такий промисловий туризм. У нас є дуже багато маршрутів, але найпопулярніший з них – це кар'єр ЮГОКа, це Кочубеївські штольні, це авіаційно-технічна база нашого авіаколеджа Криворозького, долина різноцвітних холмів, це отвали Глівацького кар'єра, прогулка по Марсу, це красні отвали двох красних кар'єрів. Та одними із найбільш перспективних Гліб вважає, так би мовити, місця з історією. Таких чимало. Екскурсовод розповів про одне таке місце, яке практично посеред Кривого Рогу, але мало кому відоме. Площадь Дзержинського, там, де кінотеатр «Родина» бувший, зараз знаходиться. Вот, там очень много разных историй о том месте есть. Допустим, вот там сейчас есть фонтан, который люди местные называют Бахчисарайский фонтан. В честь, ну, наподобие Бахчисарайского, потому что когда-то этот фонтан директор рудника Дзержинского по фамилии Саворский, идею его создания привез из Германии, и по тем же чертежам он был создан. І тому місцеві люди почали називати його в честь директора рудника Бахчисарайський. Туризм як спосіб пізнання світу зародився ще у стародавні часи, вважає Тетяна Войтюк, яка присвятила туризму кілька десятиліть. Каже, за Кривий Ріг у плані мандрівної активності як турагенту не соромно, та має свою градацію шанувальників вояжу. Туризм – це стиль життя. Є у нас романтики, які до сих пор, ще з совєтських времен, беруть рюкзаки, вішають на плечі і йдуть по рідним містам і знаходять дуже багато цікавого. Є у нас люди, які в своє час взяли велосипеди. І от так родився у нас велосипедні тури і горний туризм, тобто на велосипедах. Є туристи, які хочуть дуже активно, але дуже комфортно відпочивати. І це такой сорт туристов, которые очень любят автобусные туры. Следующий тип туристов – это туристы, которые уже познали Украину, поэтому они хотят знать больше, и они с удовольствием выезжают в Европу. Пані Тетяна розповідає, що приємною дивиною для неї стали криворізькі мандрівники, які складають свою туристичну карту, які місця, країни вони хотіли б відвідати. Знову ж таки, підтверджується її теорія про те, що прагнення подорожувати в першу чергу залежить від стану душі, а не лише від гаманця. Хоча, звісно, курс валют не може не відобразитися на спроможності підняти якір та розправити вітрила пригод. І ось за екзотичною спекотною казкою буде можливість полетіти прямо із Криворізького аеропорту. Вниманию криворожан! У нас 22 октября из нашего аэропорта каждую субботу будет вылетать самолет на Хургаду. Это раз. Второе. С 28 октября у нас каждую пятницу будет вылетать самолет на Шарм-эль-Шейх. Широкої популярності у світі набуває зелений туризм, але для можливості насолодитися таким сільським, природолюбивим видом туризму у нас в Україні не вистачає якісних доріг, каже Тетяна Войтюк. Із екологічним трендом у світі набувають популярності подорожі з рюкзаком на плечах, якомога ближче до природи, до джерел. Подросло нове покоління. І новому поколінню це цікаво. Это очень красивый, активный отдых. У нас проводятся по Кривому Рогу экскурсии, по окрестностям Кривого Рога. Это если не брать какие-то далекие. Мало того, у нас есть сплав по реке. То есть по нашей реке Ингулец, вот они как бы загружаются в одном месте, проходят определенный участок и, получив огромное наслаждение, возвращаются к себе по домам. Кажуть, у подорожі можна навчитися більше, аніж вдома за 10 років. Тоді, певно, мандрівники – дуже мудрі люди, чиї дні наповнені яскравими враженнями та сивинами історії різних куточків планети. У кожного з нас від народження своя дорога. Усі ми подорожуємо, кожен по-своєму. Тож вітаємо вас із Всесвітнім днем туризму та бажаємо наповнити свої дні бурхливими барвами життя.